все ще боїться одного, що лишилося у росіян. Це ядерний шантаж. Вони справді на Заході, оцінюючи, можливо, навіть і психологічний стан фюрера, не виключають можливості, що в якійсь падучій черговій він зможе прийняти неадекватне рішення. Оскільки його Путіна рішення вважається сакральним, то гарантій того, що на якомусь етапі передачі цього рішення до виконавця його буде зупинено, так само немає. Тому вони просто побоюються, що от такий вже випадок, коли Путін застосує ядерну зброю, такий вже не зможе не бути таким, на що не буде відповіді НАТО. Тобто тоді НАТО змушене буде реагувати вже не постачанням зброї, а вже прямою участю. А оце те, що поки що в натовських головах не вкладається. Вони собі вбили в голову іншу тезу. НАТО допомагає, але не воює. НАТО насправді вже давно воює тим, що допомагає нам. І тут треба говорити про це абсолютно щиро. Так само говорити, що це війна, а не спеціальна військова операція, як це роблять в Москві. Це війна. Так само і в НАТО треба зрозуміти, що НАТО вже давно, допомагаючи нам, є на нашому боці, на боці воюючої сторони, тобто є нашим союзником. Союзники зазвичай роблять все спільно. Так от, мабуть, цей страх країн НАТО перед ядерною зброєю і означатиме, що якщо Росія його застосує, то це змусить НАТО вже перейти від просто постачання зброї до її прямого застосування. От, власне, про що, мені здається, йдеться. Поступки агресору і ворогу, який захопив нашу землю, і ми вважаємо, що це нормально. От нашим деяким західним експертам, політикам треба все-таки хоч інколи включати мозок і думати, що вони пишуть чи говорять. Бо інакше тоді вся конструкція, на якій сьогодні світ стоїть, вона просто розвалюється. То якщо можна визнати, що країна-агресор захоплює чужі території, а країна-жертва йде йому на поступки, значить тоді ми розписуємося в повному безсилі. Тоді все міжнародне право можна відправити в архів. От дуже шкода, що і політики високого рангу, тут я прозоро натякаю на одного видатного політика сучасності, який говорить про гарантії безпеки Росії в майбутньому. От такі експерти з того ж самого видання «Політико» повинні думати перед тим, як вони щось говорять. Якщо вони думають про майбутнє хоча б на пару-трійку років вперед, а не про сьогоднішні власні політичні амбіції чи короткочасні свої власні політичні плани. Тому думаю, що тут ситуація однозначна. Чи погодиться Захід нам зробити під свято подарунок? Думаю, що під свято ще ні. А от чи це відбудеться найближчими тижнями, то в мене чогось є переконання, що так. Так що давайте просто наберемося терпіння.